ми знаходимося тут на виконання, доручення Кабінету міністрів України щодо перевірок із масовим перебуванням людей. Да, ми знаходимося в торговельному центрі «Артмол», який знаходиться по вулиці Заболотного, 37. Ми зараз знаходимося в вашому торговельному центрі з представниками ЗМІ. Хочемо з вами зустрітися і провести перевірку. Добре, давайте зустрінемося. Проходить позаконна перевірка, ми вчора з вами спілкувалися. Наразі немає можливості зараз провести перевірку. Дуже простий аргумент. Документи, що були надані, вони, на жаль, мають строк придатності. Тобто вони обмежені термінами перевірки. Наразі ці терміни сплили, тому ми дали аргументовану відповідь стосовно того, що ми вважаємо, що дана перевірка не може відбутися, коли терміни сплили. Ніхто. Але ж у вас залишилися порушення, 9 порушень, які вони ще не були усунуті. Порушення, чому вони не були усунуті? Немає факту, тобто ДСНС не перевірило, немає факту, що вони усунуті. Що стосується перевірки, то звичайно, якщо керівництво даного об'єкту, вони зацікавлені в перевірці, вони можуть нас запросити на цю перевірку, тобто звернутися до нас, і звичайно ми їм перевіримо. Крім того, звичайно, на наші інспектори будуть подавати цей об'єкт на чергову планову перевірку, але ж це вже, скоріш за все, на наступний рік, якщо суб'єкт господарювання самостійно до нас не звернеться. Нам немає чого приховувати, але нам потрібен час, щоб прийняти дане рішення. Аргумент? А давайте зараз разом пройдемося, покажете нам, чого немає боятися. Пройдіться, у нас відкритий торгівельно-розважальний центр, пройдіться, подивіться. Що було порушення, що відсутні пристрої для самозачинення дверей. Тобто наразі вони встановлені. Давайте підемо далі. Дивіться, тобто зараз двері зачинені, бачите? Натискаємо кнопку, двері відчинені. Все працює. Те, що ми сьогодні пройшли по торгівельному центру, це не є перевіркою. Перевірка проводиться більш детально, звертається увага на найдрібніші, скажімо так, порушення. Це все зазначається в приписах, робиться спрацювання, тобто примусове спрацювання всіх систем протипожежного захисту. Перевіряється їх працездатність, системи димовидалення, чи включаються насоси, підвищувачі на воду. Чи розблоковуються двері. Будемо надіятися, що в наступному році, на наступний плановий період, коли ми заплануємо на 2021, нас все-таки допустять до перевірки, і ми зможемо плідно поспівпрацювати з керівництвом даного об'єкту стосовно доведення його до найкращого пожежного стану.